народні колеги. Дякую за запрошення на цей захід. Я вважаю, Національний банк вважає, що фінансова грамотність населення – це запорука стабільності всієї фінансової системи. Бо ми самі були свідками, коли певна поведінка, наприклад, банківських вкладників викликала проблеми у всього фінансового сектору. І безумовно, коли людина обізнана, коли вона розуміє всі ризики, всі нюанси фінансового ринку, ключові питання фінансового ринку, безумовно, вона може приймати свідомі, виважені рішення. Національний банк приділяє дуже важливу увагу фінансової грамотності, підвищенні фінансової грамотності населення, всіх верств населення. Перш за все, це, безумовно, наші молоді люди, які закінчують школи, починають навчатися в вищих навчальних закладах. Також дуже важливо, на наш погляд, це постійний діалог з журналістськими колами, бо через засоби масової інформації і регулятори, і банківська спільнота, і всі інші учасники фінансового ринку можуть спілкуватися з широкими верствами населення. І безумовно, коли у нас висока фінансова грамотність тих, хто формує громадську думку, це позитивно сприяє стабільності всієї фінансової системи. Національний банк спільно, я хочу подякувати нашим колегам з проєкту USAID, бо безумовно завдяки їх підтримці ми запровадили і курс фінансової грамотності, і видали підручник, але я вважаю, що обмін досвідом, це міжнародним досвідом, це дуже важливо. Що стосується фінансової грамотності вкладників, безумовно, це дуже важливо, перш за все, щоб кожна людина розуміла, що вона робить, коли інвестує свої кошти у вклад. Який це вклад, яка валюта, які відсотки, які умови розміщення, як цей вклад захищений. Це дуже важливо, щоб людина розуміла, тоді вона приймає виважене рішення і, безумовно, від цього виграє не тільки людина, але й сам банк. Хочу наголосити, що фонд завжди зацікавлений в тому, щоб вкладник був свідомий, поінформований і робив вибір свідомий, поінформований. І основною метою діяльності фонду площині фінансової грамотності і просвіти є також і підвищення рівня цієї просвіти. І для того, щоб кожен вкладник мав певні, маючи певні заощадження, він повинен чітко знати, в який банк йому потрібно розмістити свої кошти. Для цього потрібно, по-перше, вибрати. Наразі у нас банків 179, тому вже питання, в яку банківську установу можна віднести свої кошти, вкладнику вже є з чого вибрати, це зрозуміло. І якщо подивитися на рейтинг цих банків, також можна вибрати 5, 10, 20 фінансових установ, які є вже свідомими, надійними, вони мають певну репутацію і розуміючи потребу розмістити свої заощадження, вкладник повинен розуміти, що він хоче зробити з цими коштами. Зберегти, примножити, або прийняти якісь там ризики і ризикувати по відношенню розміщення своїх заощаджень під ризикові операції або фінансові інструменти банку. Тобто нашим законом чітко передбачена стаття 26, яка має певні обмеження стосовно розміщення коштів і за якими коштами фонд не гарантує відшкодування. І хочу сказати, що той вкладник, який поінформований, який свідомо вибирає ті чи інший інструмент під час розміщення своїх коштів,
Він же має на увазі і приймає ризики завжди разом з банком.